України номер 455/2023 від 28 липня 2023 року, День українського козацтва, захисників та захисниць України, відзначається з 2023 року 1 жовтня. Сьогодні ми славимо тих, хто мужньо захищає нашу Україну, хто допомагає нашим воїнам в тилу і, звісно, згадуємо тих, хто віддав найцінніше – власне життя за незалежність та суверенітет нашої держави. Триває війна. Наш коледж з самого початку війни він завжди допомагав захисникам нашої України. Саме їм ми дякуємо за те, що ми зараз маємо можливість працювати, навчатися. За те, що ми жодного дня не простоювали, завжди і навчались, і працювали. Саме тому в цей день, користуючись нагодою, тим, що в нас на святі присутні наші захисники, ми хочемо внести ще один свій невеличкий такий внесок у здобуття нашої перемоги. І від цього колективу коледжу, від кожного працівника і від кожного студента подарувати смаколики для наших захисників і невеличку суму, яка також піде на важливі речі. З нагоди цього свята хочу побажати освітянам, щоб те зерно науки, яке вони засівають у вас, студентах, проростало вправними, вмілими працівниками, справжніми патріотами своєї держави, які вірно, надійно будуть в майбутньому боронити цю державу, ну і на даний час допомагати здійснювати свою посильну допомогу нам, захисникам. Вірю, що з вашою допомогою, з Божою поміччю, під покровом Пресвятої Богородиці, ми переможемо цього ворога і здобудемо омріяну перемогу. Також, користуючись нагодою, хочу виразити і вручити лист подяки вам, дирекції школи, педагогічному колективу, за цю посильну допомогу, яку ви надаєте нам. Дякую. Слава Україні! Дійсно, багато свят визначних зараз буде святкуватися в Україні 1 жовтня. І важко сказати, яке із них є основним. День захисника і захисниць, покрови Пресвятої Богородиці, День освітянина та День ветерана. Сьогодні, окрім заходів напередодні, ще є два важливих об'єкти, які ми відкриваємо. Ці об'єкти, вони інноваційні. Ці об'єкти, вони дають повноцінну мрію на те, що коли закінчиться війна, а настане день, і вона закінчиться, наша Україна буде дійсно повноцінним членом Європейського Союзу з високими кваліфікованими кадрами, які саме сьогодні навчаються тут, в цих стінах, і які зможуть отримати знання саме за допомогою цих технологій. Це є важливо, оскільки ми розуміємо, що наш сусід, агресор, він ніде не подінеться, і ми постійно повинні бути в тонусі і маємо бути готові, як економічно, так і у військовому плані. Тому і зараз без тилу немає фронту, а без фронту не буде тилу. Тому маємо працювати злагоджено. Шановна студентська родина, також не хочу повторюватись, хочу привітати всіх з прийдешніми святами, з Днем освітянина, хочу привітати весь педагогічний колектив коледжу нашого рідного Смілянського. Дійсно, я являюсь випускником даного навчального закладу
І цим гордий, і гордий тим, що сьогодні є запрошений на даний захід, гордий тим, що сьогодні ми зібралися не тільки з нагоди свята, а з нагоди відкриття дійсно сучасних лабораторій, сучасних класів. Дякую за співпрацю МХП з нашим коледжем. Я знаю, скільки роботи проведено педагогічним колективом, зокрема керівництвом коледжу Олександром Івановичем, за цю співпрацю, для того, щоб налагодити співпрацю. Я гордий тим, що студенти і випускники даного коледжу можуть сьогодні без проблем після випуску знайти собі роботу, зокрема механіки, автоматизація в даному агрохолдингу, в даному підприємстві. Тому щирі слова подяки, гордий тим, що воно відкривається у нас в нашому місті, Сміла. Хочу, щоб даний заклад розширювався, продовжував свою історію. Історія дійсно закладу дуже серйозна, дуже велика. Після нашої перемоги нам потрібно буде розбудовувати країну економічно і буде ще більше роботи, ніж зараз. Тому сподіваюся, що ви всі будете гідними, чесними випускниками і продовжите славетну історію Смілянського коледжу харчових технологій. Ми з вдячністю запрошуємо до слова наших гостей, партнерів, роботодавців, завдяки яким ми одними з перших в Україні розпочали дуальну форму навчання. Приватне акціонерне товариство МХП. Дякуємо за те, що довірили. Дякуємо за те, що повірили. Дякуємо за те, що допомагаєте. Я вважаю, що це унікальна подія, відкриття таких інноваційних класів дуальної освіти. І тим паче на базі вашого коледжу. Зараз ми ці класи побачимо. А напередодні цих таких днів хочу привітати вас з прийдешніми святами. Це День козацтва, День покрови, День захисника. Хочу побажати і День вчителя, це саме головне. Хочу подякувати вам, педагоги, за те, що ви виховуйте наше майбутнє. А нам, нашим захисникам, хочу подякувати за те, що ми живемо, навчаємось і працюємо. Дякую. Насправді величезна вдяка Збройним силам України за те, що вони виборюють зараз перемогу. А друге, для того, аби у вас був стимул вчитися, а не просто там спати за партами, ми робимо отакі проекти, в даному випадку такі класи. І це не просто наша соціальна відповідальність як приватного бізнесу перед суспільством, це насамперед демонстрація того, що Україна сильна як в армії, як в культурі, так і в економіці. Недарма Європейський Союз забороняє імпорт української харчової продукції, тому що боїться конкуренції. Що наша продукція вітчизняного виробництва з українських полів дійсно якісна. І один із важливих елементів – це ваша освіта і ваш внесок в розбудову економіки. Дякуємо, як завжди, нашим захисникам за можливості навчатися та креативити. Всіх присутніх гостей ми запрошуємо на відкриття STEM-лабораторій, а студентів – на козацькі забави.